Катерина Долинна – одна з перших прийшла сьогодні зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання до вступу на магістратуру. Дівчина здобуває фах юриста, незабаром отримає диплом бакалавра. Складатиме тестування з права, іноземної мови та логіки. Англійська – 2 липня, а логіка і право, наскільки я знаю, 4 липня. Зареєструвалася ЗНО, тому що це якби стандартна процедура по закінченню бакалаврату. Якщо вступник планує далі вступати, продовжувати навчання на магістратурі, обов'язково потрібно пройти процедуру ЗНО. Щодо майбутнього місця навчання, дівчина ще не визначилася остаточно. Каже, планує залишитися у рідному місті. Поки що не можу точно сказати, чи там хочу їхати в інше місто, чи хочу точно залишатися тут. Треба дивитися по ситуації вже на даний момент. Тобто на момент подачі документів, я думаю, вже там все буде видно. Планую стаціонар, але знову ж таки, 2 місяці ще є, і за 2 місяці може багато чого статися. Складати ЗНО можна без прив'язки до міста та навчального закладу, каже заступник голови приймальної комісії Віктор Захарчук. Вступник, який навчається в Хмельницькому, проживає в Хмельницькому, він може прийти в приймальну комісію навчального закладу і зареєструватися, обрати пункт тестування будь-який. Ми їх реєструємо і видаємо їм екзаменаційний листок. Після цього вони мають прийти на тестування. Пункт тестування конкретно буде вказаний в їх особистому електронному кабінеті, який автоматично створюється при їх реєстрації. І звідти вони роздруковують запрошення перепуску, і з цим листком екзаменаційним приходять на пункт тестування. Для реєстрації на ЗНО потрібно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, диплом та додаток до нього, фотокартку для документів. Реєстрація триватиме до 3 червня включно. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.